Клаптики добра. У музеї мистецтв у Кропивницькому відкрили виставку стильних джинсових килимків. Відвідувачам представили більше 30 виробів. Усі килимки розміром метр на метр. Виготовлені з клаптиків джинсової тканини в техніці печворку та мають неповторний дизайн. Створили їх студенти та викладачі Кропивницького ліцею сфери послуг і торгівлі. Робота тривала 2 місяці. Старі ношені джинси для пошиву килимків майстрам пожертвували небайдужі. Дуже містяни. Загалом використали 250 кілограмів джинсової тканини. В музеї килимки експонуватимуть до кінця тижня, а тоді подарують їх мамам, які чекають на появу немовлят. Рукодільники кажуть, цією виставкою хотіли познайомити людей з клаптиковим шитвом і закликати їх берегти природу. Ця дійсно ініціатива, вона екологічна, щоб оці речі дати їм друге життя. Чому ми обрали джинси? Тому що джинси є майже в кожному домі. Це доступний матеріал, він дуже зносостійкий, тобто ці килимки вони ще послугують багато років. І шити його не дуже складно. Це переробка старого, це замість того, щоб не викидувати старий одяг, бо воно погано впливає на екологію нашої планети. І ми так трохи врятовуємо всю ситуацію, яка зараз відбувається.